Віра Марущак з творчістю Ольги Артим знайома давно. Каже, в картинах показане справжнє життя. Можна говорити про Ольгу Артим як про людину, яка дуже кохається, власне, не тільки на картинах, вона кохається на житті, тому що в її картинах саме життя. Ольга Артим розповідає, натхнення для написання картин черпає на сімейній дачі, де багато різних рослин, які потім зображує на полотнах. Через неділю праздник божолей, я думаю. За тиждень свято божолей, я думаю, всі його святкуватимуть, в тому числі і в театрі. Ми вирішили зробити ось таку тему по винограду. У мене виявилося дуже багато робіт на цю тему. Тут зібрана така ретроспектива. Дуже приємно було діставати з полиць роботи, витирати з деяких пил, тому що не завжди художник має можливість виставити в таких обсягах, як ось велика виставка. І плюс ще ось ця виходить досить велика. Деякі роботи вже скучили за глядачами. Я думаю, всі отримають задоволення від цієї виставки. У нас є така поліфункційність проведення персональних виставок. Ольга Артим – це дійсно майстер, яким пишається Миколаївщина. І саме ця виставка присвячена напередодні Божолє, свято молодого вина. На виставці представлено 18 робіт. Триватиме вона до 14 грудня. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.